вас відомили комісії з питань зовнішніх відносин Союзу Палати торгової біржі Речі. Україна Ticaret Sanayi Odası'nın kongresinde yer almaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Я радий бути присутнім на з'їзді торгово-промислової палати України. Bu sene B20 başkanlığını yürüten Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Sarcıklıoğlu daha önceden belirlenmiş programı nedeniyle maalesef aramızda olamadı. На жаль, через заздалегідь плановану програму президент Союзу Палати торгових бірж Туреччини пан Рифат Хісарчик-Лоулу, який цього року також обіймає посаду ділової двадцятки, президента ділової двадцятки бізнес-менеджер, не зміг приєднатися до нас сьогодні. Kendisi başarı dileklerini ve selamlarını sizlere iletmemi istedi. Kongrenin ve seçimlerin sonucunun hayırlı olmasını diledi. Передаю вам його вітання та найщиріші побажання проведення вдалого з'їзду та виборів. Değerli katılımcılar, Ukrayna'daki zor zamanların bir an önce aşılmasını ve ülkenin her karışında yeniden barışın, huzurun hüküm sürmesini arzu ediyoruz. Шановні учасники, ми бажаємо, аби Україна якомога скоріше здолала важкі часи, щоб мир та спокій запланували на всій території країни. Bu kapsamda Ukrayna'nın Avrupa kurumlarıyla ilişkilerini geliştirerek Avrupa Birliği ile entegrasyon hedefini takip ediyor olması büyük bir memnuniyetle izliyor, Türk özel sektörü adına destekliyoruz. Ми з превеликою радістю спостерігаємо за розвитком відносин України з європейськими організаціями на шляху інтеграції з Євросоюзом та висловлюємо свою підтримку від імені усього приватного сектору Туреччини. Mevcut sorunlara uluslararası hukuk ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğü temelinde diplomatik yollardan çözüm bulmasını diliyoruz. Ми бажаємо Україні вирішення існуючих проблем дипломатичними засобами в межах міжнародного права та на принципах територіальної цілісності країни. Büyük bir ekonomik potansiyele sahip olan Ukrayna, 46 milyonluk iyi eğitimli nüfusu ve coğrafi konumu ile Karadeniz'de çok önemli bir komşumuzdur. Ukrayna є нашим важливим сусідом через Чорне море. Це країна з високим економічним потенціалом, важливим географічним розташуванням та високоосвіченим 46 мільйонним населенням. Bağımsızlığından hemen sonra tanıdığımız Ukrayna ile ilişkilerimizi hızla geliştiriyoruz. Ми активно розвиваємо свої відносини з Україною, яку ми визнали одразу після проголошення незалежності. 2008 yılında Ukrayna'nın Dünya Ticaret Örgütü üyesi olması bizleri daha da fazla umutlandırdı. Вступ України в світову організацію торгівлі 2008 році ще більш обнадіяв нас. 2008 yılında iki ülke arasındaki ticaret hacminin 10 milyar dolara çıkması hedefi üzerinde mutabık kalınmıştı. У тому ж 2008 році наші країни визначили мету – збільшення товарообігу між Україною та Туреччиною до 10 мільярдів доларів. 2014 yılında ise ticaret hacmimiz 6 milyar doları aştı. У 2014 році обсяг торгівлі товарами між двома країнами склав більше ніж 6 мільярдів доларів. Kayıtlara göre 700 civarında Türk firmasının Ukrayna'da milyarlarca dolar yatırımı bulunmakta. Відповідно до існуючих даних, близько 700 турецьких компаній з мільярдними інвестиціями здійснюють свою діяльність на території України. Türk bankaları Ukrayna'da Avrupa kalitesinde bankacılık hizmeti veriyor. Турецькі банки в Україні надають банківські послуги на рівні європейських стандартів. Diğer taraftan Türk şirketleri Ukrayna'nın telekom altyapısında daha rekabetçi hale getiriyor. Hizmet kalitesini de yükseltiyor. Інші турецькі компанії допомагають створити більш конкурентну спроможну телекомунікаційну інфраструктуру та підвищують якість послуг. Müteahhitlik firmalarımızın Ukrayna'da üstlendikleri projelerin toplam tutarı 4,5 milyar dolardır. Загальна вартість проєктів, які виконуються турецькими підрядними організаціями в Україні, складає близько 4,5 мільярдів доларів. Bunlar bizim Ukrayna'ya ne kadar önem verdiğimizin göstergeleridir. Все це підкреслює ще раз те велике значення, яке ми придаємо Україні. Değerli konuklar, biz de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak Ukrayna Ticaret ve Sanayi Odası'yla her alanda yakın işbirliği içerisindeyiz. Шановні гості, ми у якості Союзу Палати торгових бірж Туреччини також тісно співпрацюємо з Торгово-промисловою палатою України в усіх сферах. Başkanımıza 2011 yılında odanızca verilen altın hizmet madalyası da bunu taçlandırmıştır. Золота медаль за видатні послуги, яку отримав президент нашого Союзу в 2011 році від вашої палати, ще раз це засвідчила. Avrupa Odalar Birliği, Euro Chambers'ta yakın işbirliğimiz devam ediyor.
Також ми продовжуємо співпрацювати з Асоціацією торгово-промислових палат Європи. Ekonomik işbirliğimizin daha da gelişmesi için iki ülke arasında serbest ticaret anlaşması müzakerelerinin bir an önce tamamlanmasını bekliyoruz. Наші більш тісні економічні співпраці та розвиток відносин між нашими країнами ми сподіваємося на якомога швидше підписання угоди про вільну торгівлю. Dileriz ki serbest ticaret anlaşmamız en kısa zamanda imzalanır ve ekonomik ilişkilerimizi hak ettiğimiz seviyeye birlikte taşıyabiliriz. Ми вважаємо, щоб угода про вільну торгівлю була підписана якомога швидше для того, щоб ми могли підняти економічні взаємовідносини на новий рівень. İtalya ve Çin arasında serbest piyasa ekonomisine sahip en güçlü ekonomi olarak Türkiye, bölgenin en büyük sanayi ürünleri üreticisi ve ihracatçısıdır. Серед усіх країн з вільною ринковою економікою на просторі від Італії до Китаю, Туреччина, країна з найсильнішою економікою, є найбільшим виробником та експортером промислових товарів. Güçlü lojistik altyapısı, istikrarlı finansal sistemi ve genç, dinamik ve yaratıcı nüfusuyla Türkiye, yerli yabancı yatırımcılar açısından bölgenin en cazip ülkesidir. Потужна логістична інфраструктура, стабільна фінансова система, молоде, динамічне та креативне населення перетворює Туреччину на найпривабливішу країну свого регіону, як для місцевих, так і для іноземних інвесторів. Bu çerçevede Ukrayna ile lojistik, yatırım, müteahhitlik, tarım gibi hemen her alanda daha fazla işbirliği yapmak, ilişkileri daha da geliştirmeyi arzu ediyoruz. У цьому контексті ми прагнемо збільшити співпрацю з Україною у сфері логістики, інвестицій, підрядницької діяльності, сільського господарства та інших областей. Türkiye'de yeni gelişmekte olan zeytin zeytinyağı ürünlerinde Ukrayna'da en üst sıralarda yer almasını arzu ediyoruz. Також ми прагнемо посприяти розвитку України в сфері оливок та оливкової олії. Цей сектор наразі розвивається у Туреччині. İki güçlü ülke olarak 120 milyonu aşan nüfusumuzla yeni işbirliklerini geliştirerek coğrafyamızda öncü ülkeler olma potansiyeline sahibiz. Наші дві потужні країни мають потенціал і надалі розвивати співвідносини та бути передовими країнами свого регіону з населенням більш ніж 120 мільйонів на дві країни. Bu potansiyel doğrultusunda odalarımız arasındaki çalışmalara ivme kazandırmak için çalışma komitesi kurulması talebimizi sizlere iletmiştik. З метою реалізації цього потенціалу та для прискорення роботи між нашими палатами ми раніше вже передавали вам наш запит на створення робочого комітету. Eğer Sayın Başkan da uygun görürse daha fazla zaman kaybetmemek adına çalışma komitesi anlaşmamızın imza sürecini burada başlatmak istiyoruz. З дозволу шановного пана президента, ми би хотіли прямо зараз у цій залі розпочати процес підписання угоди про створення робочого комітету, аби не витрачати більше часу. Bana bu önemli konferede konuşma fırsatı verdiğiniz için sizlere şükranları sunuyor. Herkesi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Дякую вам за можливість виступити з промовою.